з того, що я прочитала перед ефіром, на всіх в'їздах і виїздах зі Львівщини облаштують якісь певні блокпости. І таким чином хочуть контролювати міграцію між областями. На межі Львівщини буде таких 14 постів. Декілька ефірів тому ми вас питали про те, а чи не варто зробити сильнішими карантинні якісь обмеження? Тоді ви казали, ні, наразі такої потреби немає. То що змінилося з 6 квітня? В нас що, стали більше тестувати? Нам не до кінця озвучують число інфікованих і виявлених, власне, людей, які мають коронавірус, чи як? Чому саме зараз ми встановлюємо блокпости? Чому ми не зробили цього 2 тижні тому превентивно? Стосовно питань, ще карантину треба додати. Нам всім потрібно розуміти декілька речей. Ми стоїмо напередодні наших традиційних великодніх свят. Свят, які зазвичай об'єднують в собі дуже велику кількість людей в одному місці. І тиждень Страсний, і Великодні, всі п'ятниця, субота і неділя, які можуть закінчити для нас дуже серйозними проблемами в кінцевому варіанті, що заповнені будуть лікарні, і поширення вірусу буде значно серйозніше, ніж навіть в Італії було. Тому і такі жорсткі карантинні заходи саме зараз вживаються. Потрібно розуміти, і кожен громадянин України має це усвідомлювати і з розумінням віднестися, що в деяких моментах вони виглядають навіть занадто жорсткими, але якщо ми не будемо того робити зараз, то потім вже все решта не буде мати ніякого значення. Стосовно карантинних пунктів і пунктів пропуску, які є на межі Львівської області з іншими областями, ми бачимо, яка епідситуація є в Тернопільській області, яка епідситуація є на сьогоднішній день в Чернівецькій області, в Франківській області. Міграція людей з інших областей в нашу область, вона є постійною і вона продовжується. І потрібно це розуміти, що це є внутрішньодержавні певні карантинні заходи, які ми повинні вживати. Ми повинні обмежувати на даний момент пересування навіть громадян по території України або хоча б мінімізувати його до мінімуму, щоб це були тільки ті транспортні засоби, які вимушено повинні пересуватися, щоб люди не їхали в гості один до одного на Великодні свята. Потрібно розуміти, що кожен випадок коронавірусу, який буде завезений до нас ззовні, інфікує ще одне вогнище. Це ще плюс закладення місця в лікарняних наших закладах. І якщо ми не зможемо контролювати кількість захворілих і підйом епідпорогу, то ми не зможемо ефективно лікувати, ми не зможемо якісно надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день в нас вже є підстави на те, щоб розгортати нові клінічні бази в госпіталі в Винниках, в 8-му міську клінічну лікарню і, можливо, клінічні бази по районах, чого в нас не було ще на той момент, коли ми з вами говорили про те, що є доцільність пункти пропуску робити чи немає. У нас є доцільність зараз розгортання пологових стаціонів. Це означає, що від завтра ви вже починаєте це робити, чи ви почнете це робити наступного тижня, коли буде Великодень? Є доцільність. Ми бачимо про кількість пацієнтів, які щодня звертаються за медичною допомогою. Ми бачимо про кількість нових виявлених випадків COVID-19. Ми бачимо про кількість важких пацієнтів і важкість тих пацієнтів, яка поступово починає рости. Це говорить про те, що нам потрібно реагувати на ті речі, щоб нам потім не було ситуації, коли ми не зможемо зловити скачок під захворюваності. Ну, але це ви відповіли, речі, коли це... ви приступите до цього? Ми вже приступили до цього, і сьогодні я був, наприклад, в Жовкві ми дивилися пологовий стаціонар, ввечері буду в Стебнику, будемо дивитися Стебницьку міську лікарню. Тобто це є ті питання, які потребують... Пологовий стаціонар може стати запасним аеродромом, також. І в Жовкві також, який ми стартово ще розглядали. Треба розуміти, що окрім коронавірусної медичної допомоги, у нас є ще велика кількість медичної допомоги, яка в нас щорічно надається. Це інсульти, інфаркти, пологи. Це, про що я завжди говорив. І нам потрібно зробити таким чином, щоб ми могли сортувати потоки пацієнтів з респіраторними захворюваннями, без них, важких пацієнтів, середньої важкості і легких. Бо кожна лікарня, ми чудово розуміємо, що кожна лікарня звикла працювати з певним контингентом пацієнтів. І найкраще справляється з тим об'ємом, який вона звикла лікувати. Тому нам треба, поки є можливість сортувати групи пацієнтів, потоки пацієнтів, вживати тих заходів. А карантин нам і пропускні режими певні допоможуть нам все-таки тримати в рамках певні речі, які стосуються скачків епідзахворюваності.